Всеволод Нестайко. Всеволод Нестайко визнаний найпопулярнішим українським дитячим письменником. Народився в місті Бердичеві на Житомирщині. У 1933 році сім'я майбутнього письменника переїхала до Києва. Відтоді все своє життя письменник прожив у цьому місті. Освіту хлопчик здобував у школі, яка була в тому ж приміщенні, що й квартира Нестайків. Мама працювала там учителькою. У дитинстві я був худенький і маленький. Чи не найменший у першому класі. І страшенно хотів якнайшвидше вирости. За порадою однокласника Васі, такого ж, як я, шпінгалета, я прив'язував до одної ноги важку праску, до другої цеглину, хапався за верхню планку одвірка і висів, поки вистачало сил, намагаючись витягти своє тіло. А ще той Вася мені сказав, що від дощу все росте, і я довго простоював під дощем, підставляючи струменям свою грішну руду голову. Мама дивувалася, чого в мене постійний нежить. Швидше вирости я хотів ще й тому, що дитинство моє, на жаль, було не дуже безхмарним і щасливим. Тато мій, колишній січовий стрілець, 1933 року був заарештований і загинув. Із 3 років пізнав я, що таке доля безбатченка. Чи не єдиною втіхою були книжки. А коли мені було всього 11, почалася війна. Дитинство моє урвалося. Я одразу став дорослим. Бо лишився в окупованому фашистами Києві. І ті 2 роки згадувати не люблю, стільки там було страшного і недитячого. А коли я став по-справжньому дорослий, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство. Догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я і зробив. І, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, намагався писати якомога веселіше. А вам, дорогі мої читачі, хочу сказати, не поспішайте, як я колись, швидше виростати, бо дитячі роки неповторні, згадував письменник. Після школи Всеволод вступив на філологічне відділення Київського університету, адже вже давно твердо вирішив, що література – це його життєвий шлях. Загалом, у творчому доробку письменника понад 40 творів, оповідань, повістей, казок, п'єс, найвідоміші із них «В країні сонячних зайчиків», «Спутник Ліра 3», «Тореодори з Васюківки», «Одиниця з обманом», «Незвичайні пригоди в лісовій школі» та інші. Усі твори письменника вирізняються яскравими персонажами, веселими й захопливими пригодами, особливим авторським гумором, а також повчальними історіями, які виховують у дітях тільки позитивні риси. Всеволод Нестайко казав, що був би щасливим, коли б хоч одна дитина, прочитавши його книжки, перестала відчувати страх і самотність. Твори Всеволода Нестайка перекладено 20 мовами світу. Цьогоріч вчителі зі шкіл європейських країн – Болгарії, Польщі, Португалії, Іспанії, Чехії, Греції та Литви – створили мапу найпопулярніших дитячих книжок усієї Європи. Книжка, якою представлено Україну – «Тореодори з Васюківки» Всеволода Нестайка. У 1979 році Міжнародна рада з дитячої та юнацької літератури внесла «Тореодорів з Васюківки» до особливого почесного списку Ганна Крістіана Андерсена як один із найвидатніших творів
світової літератури для дітей. А фільм про сільських тореадорів здобув гран-прі на Міжнародному кінофестивалі в Мюнхені в 1968 році.